Абітурієнтка Марія Качунь до пункту тестування у 13-й школі з'явилась за 2 хвилини до початку ЗНО з історії України. Сонце видно. Так не можна легковажити. Нічого, не все, заспокойся. Тут Качунь Марія Степанівна, 9-та аудиторія, бігом на 3-й поверх. Відповідальний за пункт тестування Руслан Вавричук прийняв рішення допустити учасницю до виконання завдань. Дитина пояснила, що бачите, яка погода і корки, і в принципі до 11-ї години дитина попала в тестовий пункт, знаходиться в тестовому пункті, тому я вважаю, що не потрібно втрачати можливості. Тим більше, що пояснила, що в неї трагічний випадок, близька людина спочила в бозі. Будемо надіятися, що буде все добре. Хай працює. Катерина Філіпенко прийшла до пункту тестування за півгодини до початку ЗНО. Дівчина обрала 2 напрямки майбутньої професії. В юридичний або правознавство, історію знати добре, українську мову, англійську. Також, можливо, я планую поступати на іноземні мови, адже зараз, на даний момент, це прогресивно. Владислав Тимочко обрав університет за кордоном. Планую поступати не в Україні, в Польщу, Варшава, спортивна. Ще точно не оприділився. Знову ролі не грає в Польщі, але я здаю так, для галочки. Сам готувався, і класна керівничка підтягувала. Триватиме ЗНО з історії України 2,5 години. За цей час учасники мають виконати 60 завдань. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.